Головна спеціалістка відділу освіти Пложненської сільської ради Галина Даниленко складає біля мікроавтобуса коробки з українськими книгами. Скільки ящиків? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ящиків. Для того, щоб підтримати наших українців за кордоном. Для того, щоб вони читали і цікавилися нашою літературою. Долучилося 4 навчальних заклади. Акція зі збору української літератури у навчальних закладах Хмельниччини тривала 2 місяці, каже радник начальника обласної військової адміністрації Петро Лаврієнко. Ми доставляємо у Валенцію безпосередньо. Там буде відкриватися український дім, в рамках якого буде діяти ця українська бібліотека. Також у місті Кьольн в Німеччині і місто Варшава в Польщі. До нас зверталися з проханням саме української літератури, українських авторів. І особливо робили ми акцент на дитячу літературу. Тому що на сьогоднішній день велика кількість наших біженців – це матері з дітьми, і є така велика потреба. За словами Петра Лаврієнка, до акції зі збору української літератури долучились майже 300 навчальних закладів Хмельниччини. Найбільше зібрали ліцеї з Грицева та Дунаївців. Їх та інших учасників акції запросили до Хмельницького для вручення подяк за активну участь у формуванні україномовних бібліотек в країнах Євросоюзу. Наш ліцей зібрав понад 1400, якщо точніше, то 1415 книг. Намагалися майже всі приносити книги, хто міг, поскільки могли. Але, мені здається, найбільше принесли це молодші класи. Я приносила українську літературу, яка була написана українською мовою. До прикладу, Леся Українка, Тарас Шевченко і усі наші видатні письменники. Грицівський ліцей зібрав 950 книг, розповідає 11-класниця цього закладу Емілія Біленька. Грицівська громада спільними зусиллями зібрала більше 1000 книг. І там були як і дитячі книги, так і книги для дорослих. Участь в акції зі збору книг взяли 35 громад, каже директорка Департаменту освіти та науки обласної державної адміністрації Дарія Басюк. Ми включилися організаційно в цю акцію для того, щоб діти могли навчатися в Валенці, підключили туди атмосферну школу, підключили туди освітній хаб Міністерства освіти і науки. І я дуже сподіваюся, що тепер всі дітки, які живуть у Валенці, але в серці мають Україну, зможуть навчатися українською, читати українські книжки. За словами Петра Лаврієнка, 25 березня книги відправлять за кордон. Наталя Сідова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.